Вітаю вас в ефірі новини. Рішення про створення Українського конгресу Росії всеросійської організації української громади в Російській Федерації було прийнято у суботу, 26 травня, на спільному засіданні керівників і членів українських регіональних організацій Російської Федерації і Москви. Попередньо, 18 травня, Верховний суд Російської Федерації задовільнив позов Міністерства юстиції щодо ліквідації об'єднання українців Росії. Українська держава надаватиме підтримку своїм співвітчизникам за кордоном, у тому числі і фінансову, повідомляють українські національні новини. Про це заявив Микола Азаров після зустрічі із президентом і прем'єр-міністром Росії. У бюджеті на 2012 рік вперше виділені гроші на підтримку організованої діаспори не лише в Росії, але й в інших країнах, заявив Микола Азаров. Досі закордонні українці не відчували особливої уваги з боку української влади до своїх проблем. Про це, зокрема, йшлося на другому конгресі українців Польщі. Олена Комар – українка Польщі. У дворічному віці її разом із батьками під час операції «Вісла» виселили з-під Любачівщини на польське Помор'я, у містечку Вауч, де сьогодні живе лише дві українські родини, які, попри те, зберегли національну ідентичність. В Україні у жінки теж є родина, і тому, відколи з'явилась можливість перетинати кордон, пані Олена буває на великій батьківщині часто. Слухаю і українське телебачення, і мене цікавить життя в Україні. І щороку, можна сказати, їжджу на ту Україну, щоб наладувати акумулятори, не знаю, так як мобільку наладується, правда? Так само їду на Україну, тепер також їду на пару днів, хоча й до Львова, бо як я 800 кілометрів переїхав через Польщу, то ще 100 кілометрів до Львова не поїду, мушу поїхати до Львова. У 2004 році пані Олена серед перших отримала посвідчення закордонного українця. Зізнається, тоді з чоловіком дуже зраділи. Такі ж документи згодом оформили і усім чотирьом дітям і їх половинкам. І хоч сам процес оформлення – то ціла епопея, за якою жартує жінка, можна книжку писати, все ж задокументована приналежність до рідної нації вселяла надію і сподівання, що тепер в Україні їх не називатимуть поляками. Сьогодні пані Олена вважає документ далеким від досконалості. У розділі посвідчення «Права, свободи і обов'язки закордонних українців» зазначено, українська держава сприяє розвитку національної свідомості українців, які проживають за межами України, зміцненню зв'язків з батьківщиною та поверненню їх в Україну. За високими гарантіями – жодного практичного застосування. Поїхали ми до Києва. І кажуть, ви жодних прав не маєте, що ви таке показуєте, та то нічого не значить. У столичному трамваї пані Олені довелось заплатити штраф, бо кондуктор, зважаючи на пенсійний вік, пасажирки квитка не продала. Коли на наступній зупинці контролер попросив показати пенсійне посвідчення українського зразка, звісно, пані Олена його не показала. Подивіться, нічого то не значить, нічого не значить. Натомість їду в поїзді і розмовляю з людьми, і їдуть люди з України, поляки, показують карту поляка і каже, які має пільги, що має знижку на колей, що діти можуть в Польщі ще вчити, і там інші пільги. Мені не ходить тут і пільги, бо мені не ходить, мені стати на те, щоб я той квіток заплатила. Але щоб було ясно сказано, може поїде якраз така людина, яка не має тих грошей, щоб купити, правда, що хоче скористати з тої пільги і не може. Ну то що ж воно є? Крім того, дали ми то на 10 літ. То вже пару років маю, недовго буде ще кінчиво. То я тільки 10 літ є українкою. Натомість власнику карти поляка польська влада гарантує безкоштовну візу на перебування, що дає право на багаторазовий перетин кордону Республіки Польща, легальну працю на території країни, можливість займатися в Польщі підприємницькою діяльністю на таких же підставах, що і польські громадяни, користуватися у Польщі безкоштовною системою освіти на початковому, середньому і вищому рівнях і одночасно звертатися за фінансовою допомогою стипендіями, призначеними для іноземців, які навчаються у Польщі. В нещасних випадках користуватися у Польщі безплатною медичною допомогою на таких самих засадах, як польські громадяни. Користуватися 37% знижкою на залізничний проїзд на території Польщі. Безкоштовно відвідувати державні музеї у Польщі. В першочерговому порядку намагатися отримати фінансові кошти, призначені на підтримку поляків за кордоном. Та найбільше, що засмучує пані Олену, вона в Україні не чує рідної мови. Зізнається, від бажаного ковтка українського повітря отримує гіркий присмак.
зміцнення дисципліни учасників дорожнього руху та зменшення кількості аварій. Такими є головні завдання державтоінспекторів Тернопільщини. На цьому наполягає новий керівник обласної державтоінспекції Андрій Матрифайло. Полковник міліції Матрифайло місцевий. Він народився у селі Котузів Теребовлянського району. За освітою економіст та юрист. В органах внутрішніх справ Андрій Матрифайло близько 20 років. До нового призначення очолював Тернопільський міський відділ міліції. Особливу увагу, вважає новий начальник обласної державтоінспекції, слід звернути на покращення транспортної дисципліни серед учасників дорожнього руху та зниження росту аварійності. А розпочати потрібно з інспекторів дорожньо-патрульної служби. Він фактично є представником влади, починаючи з його зовнішнього вигляду, з манери спілкування, громадяни дають оцінку не тільки роботі державної автоінспекції, а міліції взагалі в цілому. Неохайно одягнений працівник державної автоінспекції, він не має права звертати увагу, а робити зауваження комусь з учасників дорожнього руху. Інспектор дорожньо-патрульної служби має бути прикладом для усіх учасників дорожнього руху, вважає Андрій Матрифайло. Це стосується не лише його зовнішнього вигляду, а й манери спілкування з водіями і, звичайно ж, дотримання законності. Правильні взаємовідносини інспектора з водіями і пішоходами неможливі без свідомого і чіткого виконання ним законів і інших нормативних документів, що визначають його права і обов'язки. Поведінка інспектора повинна переконувати учасників дорожнього руху в тому, що його дії і вчинки спрямовані на забезпечення суто безпеки дорожнього руху. Днями у Козівському районі з робочим візитом побував начальник управління МВС України в Тернопільській області полковник міліції Віктор Сак. Очільник обласної міліції зустрівся з працівниками відкритого акціонерного товариства «Козова ГАЗ», провів особистий прийом громадян, а також поспілкувався з журналістами місцевої газети «Вільне слово», редакція якої організувала пряму телефонну лінію для своїх читачів. Під час зустрічі з людьми у трудовому колективі полковник міліції охарактеризував криміногенну ситуацію в області, окремо зупинився на розкритих резонансних злочинах, зокрема крадіжках, вбивствах та інших протиправних діяннях. Присутні цікавилися ефективністю протидії поширенню в області наркотиків, як саме діятимуть правоохоронці під час виявлення фактів культивування на присадибних ділянках опійного маку та конопель. Також обговорили ситуацію щодо підліткової злочинності у районі та області. Зокрема, у райцентрі викликало резонанс відпрацювання працівниками міліції розважальних закладів, які працюють у нічний час. Окремі батьки неповнолітніх відповіли за своїх дітей, які розважалися після опівночі. Жителі району цікавилися, яких заходів вживатимуть міліціонери по виявленню фальсифікованого алкоголю у торгових точках. Під час зустрічі Віктор Сак наголосив на важливості співпраці міліції з громадськістю. У районі державної адміністрації керівник обласної міліції провів прийом жителів району. Протягом години люди зверталися до Віктора Миколаєвича з найрізноманітнішими проблемами та пропозиціями. Уважно вислухавши кожного, керівник дав конкретні доручення своїм підлеглим. Під час особистого прийому також працювала пряма телефонна лінія. Очільник обласної міліції також зустрівся з керівниками районної влади. У місцевому підрозділі міліції за результатами інспектування проведено робочу нараду. У Тернополі перевірятимуть роботи учасників зовнішнього незалежного оцінювання з інших областей, зокрема відкриту частину завдань. Закриті тести, де абітурієнти у відповідній графі з відповіддю ставили хрестик, перевіряють, скануючи на комп'ютері. А творчу частину перевіряють найкращі вчителі. Цього року відкрита частина тестів була на зовнішньому незалежному оцінюванні з іноземної мови та української мови і літератури. Їх у Тернополі перевірятимуть вже цього тижня. Сфабрикувати творчу частину при перевірці не вийде, кажуть організатори тестування. У пункті перевірки роботи отримують зашифровані. Вчителям невідомі ні прізвища, ні імена, ні місто, звідки вони надійшли. Ми в контейнері отримуємо лише бланки робіт, які вже попередньо просканувані. І якщо навіть незначна позначка на бланку буде виявлена, бо вони після перевірки будуть повторно скануватися, то це буде означати, що стався несанкціонований доступ до цього бланка відповіді, і таким чином це буде таким грубим порушенням, яке призведе до анулювання результатів цієї роботи.
Перевіряти відкриту частину тесту з англійської мови почнуть з 30 травня. До роботи залучать близько 30 вчителів. А вже з 2 червня почнуть перевірку творів з української мови і літератури. Тоді задіять 7 груп по 15 вчителів. Роботи абітурієнтів з Тернопільщини перевірятимуть в інших областях України. З тих тестувань, які вже відбулися в Тернопільській області, ми можемо зробити висновок, що наші роботи перевіряються і в Харкові, і в Києві, і в Дніпропетровську, і в Донецьку, і в Вінниці, і в Сімферополі. Тобто в нас є 9 регіональних центрів, і фактично в кожному з них буде здійснюватися перевірка з того чи іншого предмету. Аналогічно по інших центрах регіональних інших областей. А з 1 червня в дитячих садках Тернопільщини розпочнеться літньо-оздоровчий період. Триватиме він до кінця літа. Діти більше часу будуть проводити на вулиці. На період оздоровлення раціон дошкільнят доповнять свіжі овочі, фрукти та соки. Відповідно, зросте й оплата на 10%. Влітку батьки планують відпочинок для своїх дітей. Поїхати на море, у гори, санаторій чи село виходить не завжди, та й не на усе літо. Тож дитячі садочки влітку змінюють напрямок своєї роботи на оздоровлення дітей. До раціону дошкільнят додадуть овочі і фрукти, а відповідно зростає оплата за день перебування дитини у дитсадку. Тож з початком літа батьки, які вводять дітей в ясельну групу, платитимуть 5 гривень 50 копійок, в інших групах 6 гривень 60 копійок. Тернопільський дитсадок «Дзвіночок» відвідує 150 дітей. Влітку їх зазвичай менше є, розповідає завідувач. По закону батьки мають відпочивати своїми дітьми 72 дня. І вони забирають, багато батьків забирає, але багато залишається. Ми вже тоді бачимо, комплектовуємо групи відповідно від відвідування дітей. Влітку на оздоровлення лишається процентів 60. 60, не більше лишається дітей на оздоровлення. Того ми маємо тоді можливість навіть зробити косметичні ремонти і поточні. Режим навчання влітку трохи інший. Занять майже немає. Діти більше часу перебувають на свіжому повітрі. Щодня близько 11-ї години дітям на вулицю виносять сік. Малюкам організовують багато ігор, тож час проводять весело. Більше ми працюємо над іграми. Ігри на вулиці, такі різні, і дидактичні, і більше рухливі ігри. Діти розваги ми проводимо різні з дітками. Такі колективні змагання. Взагалі, літо – це і літо, і діти більше часу проводять на вулиці, в іграх. Дошкільнята і самі знають, як їм краще відпочити. Кажуть, на місці не сидять. Влітку треба гуляти. Влітку треба їздити ровером. Я катався на велосипеді. Я вмію кататися з велосипеді. Я з татом і з мамою їду на шашлик. Окрім фруктів та повітряних ванн, дітей у садочках загартовуватимуть. Щоденна зарядка, заняття фізкультурою, а після сну дошкільняти ходитимуть соляною доріжкою. Дитячі педіатри та вихователі радять, якщо ваш малюк у дитсадок іде вперше, то починати варто саме влітку. Дитині значно легше звикнути до колективу та й уникнути інфекцій. Менше інфекцій, і діти швидше адаптовуються, бо більше вони на вулиці. Бо в приміщенні якось їм ніби страшно, вони ж маленькі, приходять, і їм страшно, що чужі люди. А так на повітрі пісочок, вони граються в пісочку, грають різні ігри, їм тут цікавіше, і вони швидше сприймають, що треба ходити, відвідувати заклад. Літньооздоровчий період проведуть у всіх дитсадках міста. Проте самі дитячі садки працюватимуть не усе літо. Почергово їх будуть закривати на ремонт. В управлінні освіти кажуть, незручності з цього приводу зведуть до мінімуму. Будуть закриті практично всі садочки за винятком 4, але складений графік так, що батьки будуть мати змогу дати дитину, коли є така потреба, будь-який садочок, будь-якому мікрорайоні. Деякі садочки закриваються на тиждень, деякі на 2, деякі на місяць. Це в зв'язку з ремонтними роботами. У Тернополі можна безкоштовно підтягнути англійську мову. Протягом цього тижня щоденні заняття проводять волонтери з комісії у справах молоді Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви, організації «Мова об'єднує» та «Альтимус». Школярів у цікавій та ненав'язливій формі вчать розуміти та вивчати іноземну мову. Щоб стати учасником, достатньо прийти об 11-й годині у 19-ту школу Тернополя.
Заняття зі школярами з англійської мови під час канікул – це продовження проєкту після третьої. Сам проєкт на літо призупинив свою роботу. Останніх кілька місяців після школи волонтери робили з дітьми домашні завдання і всіляко їх розважали. Проводили проєкт при 19-й школі Тернополя, але для усіх дітей з будь-яких мікрорайонів міста. З початком літніх канікул проєкт трохи змінився. Протягом цього тижня щодня для школярів віком від 10 до 13 років проводять заняття з англійської. Проєкт уже відвідує більше 2 десятків дітей. Вони не мають примусу тут. Вони вивчають і роблять це в такій формі, які їм подобається. Тобто не в ігровій формі, десь там якісь там торкніться своїх очей, там, чи рук, чи ніг, ну так як ви бачили. Чи вони співають пісні, що їм подобається. На уроці вони часто через те, що програма вимагає від них дуже багато всього вивчити, вони не встигають в цікавій формі познайомитися з тою іноземною мовою. Окрім пісень та ігор, школярі на заняттях багато спілкуються, дізнаються нового. Окрім вивчення мови, учні знайомляться з новими людьми. От вчора в нас відвідувала дівчинка, яка навивчала фотографію у Південній Африці. І вона розповідала їм про те, наскільки їй пригодилося вивчення англійської в подальшому, коли вона поїхала туди. От в середу в нас, наприклад, буде заняття з студентами, які навчаються на стоматології. Вони будуть розказувати про те, як правильно слідкувати за своєю ротовою порожниною, чистити зуби. І в четвер, наприклад, ми будемо готувати з ними їжу. Школярам такі заняття подобаються, тож і приходять сюди із задоволенням, незважаючи на те, що почались канікули. Ми вчора спочатку співали пісні, робили свої папки, завдання виконували. Я сюди приходжу, бо тут інтересно, я хочу дізнатися більше про англійську мову. Ми співали дуже гарні пісеньки, потім нам давали завдання, ми діалоги по-англійськи читали. Тут дуже цікаво, тому що це, ну, можна підвищити свої знання з англійської мови. Ми сюди приходимо для того, щоб навчатись англійської мови. Тут ми знайшли друзів. Заняття проводитимуть щодня до кінця тижня. Початок об 11-й годині у 19-й школі Тернополя. 3 випадки хвороби Лайма зареєстрували цьогоріч на Тернопільщині. Ще 2 поки не підтвердили. Загалом через укуси кліщів у медичні заклади Тернополя від початку березня звернулось більше 70 людей. У травні та червні кліщі особливо активні, тому саме зараз під час прогулянок на свіжому повітрі потрібно бути дуже обережними, застерігають медики. Через укуси кліщів у медзаклади Тернополя з кожним днем звертається все більше людей. Наприклад, у березні звернулись 4 постраждалих, у квітні – 11, а в травні – 57. В поточному році зареєстровано у нас вже 71 випадок укусів кліщами. З них на території міста 43 випадки і за межами міста 28 випадків. Це тільки ті, які офіційно звернулися. Насправді ж укусів кліщів є набагато більше, просто тернополяни не звертаються за медичною допомогою, а витягують кліщів самі. У Тернополі кліщі найчастіше кусають у парках Національного відродження, Тупільча та Загребелля. Активізувались кліщі цьогоріч і на прибудинкових територіях. За містом найбільше кліщі кусають на дачах під час риболовлі та пікніків у лісі. Травень-червень – це пік активності кліщів, розповідає Галина Лемешко. Тому під час прогулянок на природі слід бути особливо обережними. Треба вдівати світлий одяг, тому що на світлому одязі кліщ завжди більш помітний, ніж на темному. Взуття взувати без отворів. Одяг брати, сорочку з довгим рукавом, з щільно прилягаючими манжетами. Штани вдівати всередину в шкарпетки. Так, обов'язково. Воротнички також мають бути щільно застібнуті. Укус кліща не болючий, у його слині містяться знеболюючі ферменти. Зазвичай люди помічають паразитів, коли ті нап'ються крові. Медики радять під час прогулянок на природі час від часу оглядати свою шкіру і шкіру дітей. А перед тим, як зайти додому, витрусити верхній одяг, покривало та уважно оглянути себе, особливо ніжні ділянки шкіри. Якщо ж ви помітили на тілі кліща, самотужки видаляти його лікарі не рекомендують. Відразу слід звернутись за допомогою фахівців.
Дністрові перегони 2012. Перший всеукраїнський фестиваль змагання з такою назвою проведуть на Тернопільщині 9 червня. Стартуватиме фестиваль у селі Устечко Заліщицького району, фініш у селі Печорна. Дистанція сплаву 20 кілометрів. Наразі взяти участь у перегонах вже зголосилось 10 команд. Подати заявку для участі можна до 1 червня. Вся необхідна інформація на сайті ternotravel.com. Популярність Дністровського каньйону в останні 3 роки зростає. Збільшилася кількість туристичних фірм, що пропонують цей вид відпочинку, а також і наплив туристів. Сплавлятися по Дністру можуть як діти від 6 років, так і люди похилого віку. А тур по Дністру може охоплювати від 1 до 13 днів. Тобто це може бути тур вихідного дня або ж довготривалий відпочинок. Сплав по Дністру – цілком безпечний відпочинок, запевняє Лариса Римар. На дистанції дністровських перегонів буде медзабезпечення та чергові Міністерства надзвичайних ситуацій. Дністровський каньйон і сплави по Дністру – це сьогодні є той туристичний продукт, який може бути запитаний як і внутрішнім туристом, ну, відповідно, так і іноземним. Сплави по Дністру – це як вид відпочинку, який сьогодні ми можемо прирівнювати до відпочинку в Карпатах, відпочинку в Криму. Навіть конкурентні переваги цього відпочинку в тому, що він може бути і короткотерміновий, і в залежності від підготовки і бажання туристської групи. Тільки ми в різні роки сплавляли по Дністру поляків, словенців, німців, канадійців і навіть австралійців, як не дивно. Добре, що в нас взяли за оцю рекламно-пропагандистську роботу інформаційно-туристичний центр. Це вже, якщо кожна фірма сама по собі працює, це чудово, але якщо є ще й центр, який вносить свій якийсь рух в цю справу, то, думаю, результат повинен бути. Як показує досвід, люди за 3-4 роки підряд повертаються, тому що одного року вони пройшли один маршрут 3 дні, потім через наступний рік вони приїхали, продовжили свій маршрут. І так, на протязі 3-4 років вони можуть кожен раз приїжджати на Дністровський каньйон і відкривати для себе щось нове. До участі у дністровських перегонах запрошують команди – туристичні фірми, спортивно-туристичні клуби, підприємства та організації, приватні особи. Обов'язковою умовою участі є договір особистого страхування та медогляд. Проходитимуть змагання у 2 номінаціях – водне ралі «Професійна гонка» та водне ралі «Любительська гонка». Головний приз змагань наразі тримають у таємниці. Визначення результату за кращим часом, тобто в момент змагання люди один одного команди будуть обганяти. Це видовищна складова і зразу конкуренція є, тобто люди весь час будуть бачити один одного. Судити змагання у нас буде професійна суддівська колегія. У нас будуть 2 судді національної категорії. Старичко Валерій Павлович тут присутній, Шагодима Роман Романович. 1 суддя другої категорії, 2 судді третьої категорії. Тобто суддівство у нас буде професійне, неупереджене. Деталі про Дністровські перегони 2012 можна дізнатися на сайті www.ternotravel.com. Там також є форма заявки для участі у перегонах. Зареєструватися можна до 1 червня. Стартуватимуть Дністровські перегони 9 червня у селі Устечко Заліщицького району. Дистанція сплаву – 20 кілометрів. Фініш – у селі Печорна Заліщицького району. Це остання інформація на сьогодні. За хвилину вашій увазі прогноз погоди на 30 травня. Приємного вам весняного вечора. Дякую, що з нами, і до побачення.